зранку про останні події в Україні та світі розкажу. Я Ольга Нємцева. Вітаю. Обстріли зменшили, готуються до відведення важкого озброєння. У цьому переконують луганські терористи, наголошують, дотримуються мінських домовленостей. Одночасно в прес-центрі АТО кажуть, попри зменшення кількості обстрілів бойовиками українських позицій, ситуація нестабільна. Терористи кілька разів відкривали вогонь у районі Бахмутівської траси. Штаб АТО рапортує, на Луганщині зросла активність безпілотників. Вони фіксують розміщення позицій української армії. Сили АТО почнуть відводити важке озброєння, щойно бойовики припинять обстріли. Майданчики для вогневої техніки вже готові, повідомили у Генштабі. Втім, наразі про відвід не йдеться, бо це як головна передумова, повне припинення вогню не виконана. Терористи продовжують обстрілювати позиції українських військових. До Попасної повертаються мешканці. В рідні домівки з надією на мирне життя вже приїхали кілька десятків людей. Втім, вночі терористи знову обстріляли населений пункт з важкої артилерії. Українські військові кажуть, працювали самохідні установки, а це свідчить про порушення пункту мінських домовленостей про відвід важкої техніки. На місці події наш кореспондент Олекса Кулак, від нього подробиці телефоном. Зараз я знаходжусь біля Попасного, і сьогодні режим перемир'я був порушений. Сьогодні близько 4-ї години ранку терористи почали обстрілювати саме Попасне. Обстріл закінчився приблизно в 4.25, в 4.30. Залп я нарахував, тому що їх було дуже багато. Військові кажуть, що стріляли із САУ. Наразі я не можу сказати нічого про жертви, але ми знаємо, що влучили саме по місту, стріляли. Вони спочатку пристрілювали, спадало біля міста, а потім влучили і в саме місто. В село Кримське на Луганщині починають повертатися люди. Додому приїхали щонайменше 15 селян, у яких вціліло житло. Найближчим часом готові приїхати ще кілька десятків мешканців. Усіх довозять військовослужбовці на армійських всюдиходах, адже добратися до села звичайним транспортом неможливо. Автотраса Бахмутка досі прострілюється бойовиками, а з боку Світличного – ґрунтова дорога, розбита важкою технікою. Нагадаю, саме цей населений пункт чи не найбільше постраждав внаслідок бойових дій в регіоні. Там обстрілами пошкодили кілька сотень будинків, деякі з них зруйновані повністю, перебита вся інфраструктура, були жертви серед мирного населення. А ворог продовжує накопичувати техніку. Тактичні резерви той перекидає в район Безіменного. Близько 350 бойовиків, 15 одиниць вантажного транспорту, 20 броньованої техніки, в тому числі 6 танків. Все це зафіксували у штабі АТО. Там наголошують, бойовики не припиняють провокації у буферній зоні. Напередодні з села Водяне терористи обстрілювали позиції української армії з артилерії. Фіксували й польоти 6 безпілотників. Противник не припиняє спроби штурму наших позицій в Широкіне, що на Маріупольському напрямку. Опівночі бандформування вчергове невдало намагались атакувати наших військових. Бій тривав протягом півгодини. Загалом сили антитерористичної операції продовжують тримати оборону уздовж лінії розмежування, не піддаючись на провокації противника. Сили АТО в Широкіному утримують всі позиції, повідомляє прес-служба батальйону «Азов». Там бойовики застосовують снаряди підвищеної сили ураження, новий вид зброї, з яким українські військові ще не зустрічалися. За попередніми даними, це артилерійські снаряди, які розриваються у 40 метрах над землею. Після розриву площа ураження всіюється мікроосколками. Такого озброєння в української армії немає, кажуть військові. СБУ припинила діяльність інформаторської мережі ДНР. Спецслужба затримала двох донеччан, членів злочинної групи. За завданням ватажків вони збирали відомості про дислокацію сил АТО та маршрути важкого озброєння. Координати передавали артилерійським розрахункам терористів. Моя задача входила збір інформації по передвиженню техніки вооружених сил України, їх кількість, а також точне розміщення по Тельмановському району. Дану інформацію в телефонному режимі я передавав примерно 2-3 рази в неділю. Вину свою признаю, діло це неосознанно і неумишлено. Осознаю, що мої координати використовувалися російсько-терористичними військами для обстрілу сил АТО і мирних жителів Тельмановського району.
У найближчі два дні почнуть вивозити тіла загиблих з-під завалів Донецького аеропорту. Про це заявив так званий заступник командувача корпусом Міноборони ДНР Едуард Басурін. Він повідомив, інженерні роботи з використанням важкої техніки для евакуації тіл загиблих українських військових пройдуть на території Донецького аеропорту 24-25 лютого. За його словами, все робитимуть у присутності ОБСЄ та Червоного Хреста. Війна на двох. До Тернополя повернулися брати-близнюки, які служили в зоні АТО. Відео, на якому вони стоять на блокпосту на сторожі міста Щастя, нещодавно стало хітом інтернету. Нині ж Ярослав та Володимир Сімчуки міцно обіймають своїх дружин. До речі, теж близнючок, надію та любов. І переконані, повернулися з війни живими завдяки потужній братській силі. Про підтримку помножену удвічі і хвилювання поділені навпіл у сюжеті наших тернопільських кореспондентів. Діти уже звикли, що їхніх татусів показують по телевізору, та досі не можуть зрозуміти, чому їхні батьки так довго були на змаганнях. Ну, а якщо дядьці сказали, що тато на змаганнях, а Артемі сказали, що тато поїхав на війну, то вони собі домовляться просто. Я далі почне плакати. Мусить вже й Артемові сказати. Артем мені каже: мама, ти ж мені казав, що тато збирається на війну. Я кажу, ну збирався, але вже поїхав на змагання. Зі смертельних змагань, де по них стріляли з градів і мінометів, близнюки Ярослав і Володимир привезли однакові медалі. Дянка, привіт. Це хто привіт? У родині Сімчуків усе однакове. Чоловіки-близнюки, дружини-близнючки. Дітей Діану та Артема виховують разом. У зону АТО брати теж пішли служити за умови, що будуть разом. Ну, я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав туди на схід сам, а я б, ну, напевно, посидів тут, переживаючи за нього. А так разом, ну, важко і сім'ям, і мамі двох зразу відпускати. Але, ну, слава Богу, поїхали, вернулися живі-здорові. Плече брата, спина брата, вона як діє, як щит, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди переконуюся і знаю, що воно ніколи тебе не підведе, щоб там не було в любій ситуації. На блокпостах під Щастям брати стояли пліч-опліч. Аби їх розрізняли колеги, на автомати почепили стрічки. Володя синю, Ярослав жовту. І вам подарунок. Можна за поцілунок? Не мерзнути. Пробачте за особисте питання. Дружини у вас теж близнючки? Так. А дехто, ну, мало там розвинений в уяві, чи бурно розвинений в уяві, то розказували, нас бачили, що НАТО це війська клонує. Брати переконані, українське військо добре навчилося воювати. Єдине, бракує сучасного озброєння. Кажуть, якби зброю купували волонтери, ми були б непоборні. Таке враження, що не стоїш там за державу, стоїш заради тих волонтерів, заради тих людей, листів від дітей, листів від старших. Хотілося стояти до останнього там і захищати їх, щоб вони знали, що все, що вони нам передають, воно цінне. На наступну ротацію знову підемо разом, кажуть близнюки. А дружини-близнючки моляться, щоб війна закінчилась, допоки прийде черга їхніх чоловіків служити. Вікторія Тищук, ТВАЙ. ООН розгляне питання введення миротворців на Донбас. Генсек організації пан Гімун сьогодні зустрінеться з міністрами закордонних справ України та Росії. Павло Клімкін і Сергій Лавров обговорять з Організацією Об'єднаних Націй можливість задіювання миротворчих військ на сході України. Хоча в нараді братимуть участь представники обох сторін, остаточний результат залежатиме від рішення Ради безпеки ООН. Нагадаю, 18 лютого РНБО схвалила запрошення миротворців до України. За відправку миротворців України виступив президент Польщі. Відповідну заяву Броніслав Комаровський зробив у Києві. Напередодні він взяв участь у Марші Гідності та поспілкувався з головою української держави. Президент Комаровський подякував Петру Порошенку за запрошення. Свій візит назвав нагодою висловити солідарність Варшави із Києвом. Він також зазначив, зараз Україна веде драматичний бій за незалежність. Я вважаю, що навіть найнижчий рівень солідарності західного світу з Україною є тією зброєю, яка стримує дії російського президента Володимира Путіна.
Росію можуть таки відключити від банківської системи SWIFT. Про це заявив очільник польського МЗС Гжегош Схетина в інтерв'ю ЗМІ. На його думку, Захід має підготуватися до наступного рівня санкцій. Їх запровадять, якщо мирний план в Україні не спрацює. Нагадаю, заклик відключити Росію від SWIFT пролунав ще у вересні. Це запропонували депутати Європарламенту. У відповідь Росія запустила вітчизняний аналог SWIFT, проте зараз він діє тільки всередині країни. Експерти кажуть, якщо Москву відключать від міжнародної системи, російські банки опиняться в ізоляції. Харків у жалобі. У місті приспущені прапори, скасовані розважальні заходи. Хвилиною мовчання у перші дня містяни вшанують пам'ять загиблих у теракті. Нагадаю, під час мирної ходи там пролунав вибух. Загинули 2 людини, ще близько 10 постраждали. 4 з них досі у реанімації, серйозно травмований 15-річний підліток. Він з неділі у комі. ОБСЄ кажуть, ймовірно, вибуховим пристроєм керували дистанційно. У прокуратурі вже заявили, спрацювала протипіхотна міна осколкового типу. Її заховали у снігу на узбіччі проспекту Маршала Жукова. На тепер підозрювані дають свідчення, слідство триває. У Києві знову визначаються із запобіжним заходом для екс-депутата Єфремова. Печерський райсуд продовжив розглядати відповідне клопотання. Засідання розпочалося близько 10-ї у закритому режимі. Нагадаємо, колишнього голову фракції Партії регіонів Олександра Єфремова 17 лютого звільнили з-під варти під заставу у 3,6 мільйонів гривень. Олександра Єфремова підозрюють у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, яка спричинила тяжкі наслідки у вигляді масової загибелі людей. Чешетова не відпускають. Адвокат екс-нардепа повідомив, що той не вніс застави і не подав апеляцію. А відтак колишній замголови фракції Партії регіонів у Верховній Раді залишається під вартою. Нагадаємо, Генпрокуратура оголосила Михайлу Чешетову підозру у справі про торішні диктаторські закони 16 січня. А Печерський райсуд присудив утримання під вартою з можливим внесенням застави близько 5 мільйонів гривень. Трагедія у Бангладеш. Там зазнав катастрофи пасажирський паром. Загинуло щонайменше 65 людей. Десятки вважають зниклими безвісти. Напередодні судно зіткнулося із суховантажем, після чого одразу пішло на дно. А зараз паром відбуксировували до берега, його приміщення обстежують. Скільки саме людей було на борту, невідомо. Власник не реєстрував продані квитки, однак очевидці кажуть, пасажирів було забагато. Це й могло спричинити трагедію, триває слідство. Фільм «Бёрдман» став тріумфатором премії «Оскар». Він отримав 4 статуетки в головних номінаціях. Стрічку Алехандро Гонсалеса «Іньярріту» назвали кращим фільмом, а її автора – кращим режисером. Нагадаю, довгоочікуваного «Оскара» вручили напередодні у Лос-Анджелесі. Нагорода за кращу чоловічу роль дісталася Едді Редмейну. Він зіграв Стівена Хокіна у фільмі «Теорія всього». Кращою актрисою назвали Джуліану Мур. У судді визначили її роботу у драмі «Все ще Еліс» про хворобу Альцгеймера. Найкращим іноземним фільмом назвали польську стрічку «Іда». Російський фільм «Левіафан» Андрія Звягінцева залишився без нагороди. На цьому випуск завершується. Побачимося менше, ніж за годину у 13:00. А зараз я передаю слово гостьові студії. Там працює Дмитро Тузов. Дякую, Ольга. Чи почнеться відведення важких озброєнь та артилерії від лінії фронту? Зокрема, і про це будемо говорити за кілька хвилин після реклами.